продолжаем следить за фестивалем «Червона рута» в Мариуполе. И сегодня участники выступают в жанре рок-музыки. Более 20 коллективов со всей Украины выступили на сцене драматического театра. Мариуполь представила группа Dream Team. Особое впечатление на присутствующих произвел коллектив Яры со Слобожанщины. Гурт Яри, який презентуємо пісні Слобожанщини, ну і власні. Ось якщо це пісні Слобожанщини, то вони, як правило, в нашій обробці, по новому звучанню, ну, можливо, якимось новими тембрами. Насправді, ми, ну, пишемо так само і свої пісні. От сьогодні звучало дві свої пісні, да? А і дві обробки. Можна заспівати? Чудово. Чогось мені думає. Чудово. Чогось мені той димається жеклою роне, спотикається. Ну, от така пісня. Буде дуже і здорові по-козацькому моторні. Щедрим хлібом на столі, з добрим словом. Удачі! Святом! І ми те знаємо. Святом вас! Святом!